Микола Тищенко напав на колишнього однопартійця Гео Лероса. Про що свідчить сюжет CNN щодо розслідування зриву спецоперації із затримання вагнерівців, Україна закінчила дружбу з Росією і чого чекати від нового політичного сезону у нашій країні. Вітаю, це подшоу проекту «Говорить Великий Львів». Мене звати Андрій Дідоводюк. Ніколи такого не було, і от знову. Осінь у парламенті розпочалася спекотно. Скандальний Тищенко намагався закрити рота Гео Леросу, який з трибуни критикував Зеленського і говорив про причетність української влади до зриву спецоперації із затримання вагнерівців. Будь-який парламентар в трибуні має можливість критикувати будь-кого. Це засади парламентаризму. Звісно, бажано, щоб дотримуватись при цьому етики. Я не можу сказати, що Гео Лерос дотримувався всіх етичних стандартів, ну, але зрештою слугам народу можна хіба на себе нарікати, бо саме таких людей вони привели до влади. Те, що намагався зробити кум пана Єрмака Тищенко, це фактично встановити цензуру у Верховній Раді. Він почав за критику президента, хай гостру, відтісняти депутата зараз позафракційного від трибуни. Млява реакція керівництва парламенту чітко показує, що це можливий сценарій, ну скажімо так, закручування гайок, тобто намагання відтискати від трибуни опозиційних депутатів вже не улюлюканням, як це досить часто буває, а власне силовими методами. І справді, ви бачили реакцію Разумкова на цей інцидент? М'яко кажучи, вона була млявою. Знаєте, це як по Фрейду, коли ви сьогодні говорили про реакцію Голови Верховної Ради. Коли людина щось робить, ми не знаємо, що робиться в неї в голові, але по тому, як вона реагує, ми можемо уявити картину. Коли Голова Верховної Ради каже «зупиніться», я так розумію, що в нього в голові був Янукович, його «остановіться! Остановіться!» І ви знаєте, саме страшне, що я вбачаю в цьому всьому, це не просто дискредитація парламентаризму. Це свідома кампанія по дискредитації всієї нашої країни і всієї нашої України. До слова, за даними телеграм-каналів, у «Слузі народу» через цю ситуацію заговорили про виключення Тищенка з лав фракції. Це питання можуть розглядати вже 20 вересня на засіданні. А ви як гадаєте, чи зможуть слуги прийняти таке рішення? Пишіть у коментарях. Бійки у парламенті були завжди, і ми це прекрасно знаємо. Але історія з Тищенком і Леросом може бути таким собі замилюванням очей і відвертанням уваги суспільства від суті промови Лероса і сюжету CNN про зрив спецоперації і затримання вагнерівців. Їхнім мотивом, очевидно, є приховати або відвести увагу людей, тому що люди люблять хайп, тому що це цікаво, це поширюють медіа і так далі. Увагу від двох важливих питань, про які ми почали говорити. Перше – це розслідування CNN, про яке вони говорять, що там немає жодних фактів, насправді там анонімні джерела. Ми знаємо, що CNN – це є одне із провідних інформаційних агентств світу. Окрім того, це є медіа, наближена до партії демократів в Сполучених Штатах Америки, тобто до Байдена. І очевидно, що зустріч, яка мала місце між президентом України і президентом Байденом в Сполучених Штатах Америки, вона була не то, що не результативна для України, не корисна, а вона була формальна. Тобто Сполучені Штати сказали, так, ми готові вас захищати і допомагати, але ви повинні дещо робити. І дві ключових проблеми, які виділяють американські політики, це є засилля російської агентури в державних органах влади. А інша проблема, ключова, яку також Зеленський не збирається, очевидно, вирішувати, це є вплив, тотальний вплив олігархату на політику в Україні. Тому що ми ж прекрасно усвідомлюємо, що сьогодні державою не керує пан Зеленський, не керує Єрмак, не керує Коломойський, не керує Ахметов і інші групи впливу, які, очевидно, є наближені набагато більше до російської мафії, аніж до якихось демократичних принципів і до розвитку української держави.
Щодо самої операції і її зриву, експерти кажуть, знати все в подробицях і одразу про неї не можна, адже є моменти, які вартують того, аби зачекати. Є закон, який був прийнятий ще за попереднього парламенту, закон про національну безпеку, де чітко вказано, що має бути створений комітет, який має контролювати і впливати на політику спеціальних служб. І цей комітет мав би поставити чітко всі крапки над «і». Комітет не створений. Оце суспільство мало б вимагати від цієї влади і вимагати негайно це виконати. В цьому, в рамках цього комітету, я думаю, ми би отримали від влади чітку відповідь. Тобто вийшов би представник комітету і сказав би, так, операція була, так, є ймовірність того, що операція була не завершена у зв'язку з тим, що була зрада, і матеріали, які ми оприлюднено не підлягають, передали відповідні правоохоронні органи, які мають довести це все до логічного завершення. Нема, розумієте? Тобто у нас є якась десь переривається цей момент завершення і отримання відповіді. А все решта ми просто включаємо політику. І в цій політиці, на жаль, втрачає спецслужба. Тому що, справді, дуже важко людям. По-перше, я не завершив питання по... людина опитувала розвідників, так? Хочу пояснити, що операцію проводили контррозвідники. Служба безпеки України. На розвідники мали бути підключені на останньому етапі цієї операції. Тобто, про що цей журналіст CNN опитував людей невідомих, це так само залишається за кадром. Але ще раз наголошую, що треба вимагати припинення цькування наших спецслужб, тому що люди, які приймали ці операції, щось там робили, розумієте, вони втрачають комунікацію із нашими партнерами, які дивно дивляться на нас зі сторони, втрачають професійні навики, тому що їм не дозволяють проводити деякі речі. Розумієте, тут дуже надзвичайна ситуація. І це все, власне, знову всі питання до теперішньої влади, щоб раз і назавжди закрити це питання. Або доведіть свою невинуватість, або доведіть в рамках кримінального провадження, що був зрив операції. Все. І закрити цю тему, і не знущайтеся над спецслужбами, які мають працювати дуже-дуже тихо, спокійно і без телекамери. От що точно без уваги телекамер не залишиться – новий політичний сезон в Україні. Експерти вже прогнозують дуже спекотну осінь для українського політикуму. Все може розпочатися вже зовсім скоро з ротації в уряді. Кабінет міністрів, знову ж таки, при демократії – це виразник волі народу. Запитаю народу, чи вони хочуть інститут майбутнього, та університет майбутнього за 7 мільярдів. Та народ зараз отримує нові платіжки за газ, він просто прозріє. І ми з вами тут будемо говорити зовсім про інші речі, не про геополітику, чи там Разумков віддалився, чи приблизився до Зеленського. Вони обоє будуть просто там йорзати. Один у Верховній Раді, а другий в себе на банку. І коли народ почне їм це своє фе виказувати. Тому що чудес нема. Якщо ми дійсно... Це з пенсіями відбулося, це теж такий плювок в обличчя українцям. Тому що якщо... Завтра слідча та комісія, на яку, до речі, нагрузили дуже багато всього. Там не тільки вагнерівці вони, бо вони там її розбавили, вони її збільшили для того, щоб більшістю приймати якісь рішення або не пропустити якісь там, може, там паросток чи інформації, чи там. Тому нас щось там доповість. Але от люди зовсім по-іншому зараз будуть. У нас піднялося для бізнесу, у нас величезна монопольна афера з електрикою взагалі в системі економіки України. Це просто скоро бізнес завалиться. А з чого живете? Бізнес платить податки, ми з вами платимо податки. З чого держите? Дотиснуть той малий і середній бізнес, доб'ють його до ручки, от той пан Гетьман, якщо ми говоримо. Все, ми лишимося без... Ту корову заріжемо, що молока трохи доїмо, розумієте? І все, і не буде того молока. І то м'ясо швидко дуже зімо, і все. І ті, вони будуть тікати, як щурі. І розказувати, на кого вони будуть пальцями показувати, що це Верховна Рада, чи то вони одна шайка-лейка.
Ми бачимо порядок денний наступних засідань парламенту, бачимо, що дійсно насувається зима і тарифна проблема навряд буде вирішена. Ми бачимо, що на порядку денному такі дражливі питання, як чергові податкові репресії. Там, наприклад, законопроект 5600, який передбачає не тільки підвищення рент там, на залізну руду для Ахметова чи для сонячних і певних зелених бізнесів Ахметова, але там є так само і речі, які пов'язані з кожним українцем, зокрема щодо нерухомості, щодо земельних паїв, фермерства, стягування податкових боргів без рішення суду і так далі. Зрозуміло, що безкінечно втримувати такі високі рейтинги тяжко, перемоги, які здаються дуже складно, вони є дуже рідкісними. І тому, звичайно, що проблем буде все більше і більше, на нас насувається чергова криза коронавірусна, чергова хвиля, яка однозначно впливатиме на економіку. Звичайно ж, будуть, напевно, чергові локдауни, це буде бити по кишеням українців, малого і середнього бізнесу і так далі. Ми бачили, що в попередні періоди не дуже така була значна підтримка для тих бізнесів, які були і постраждали, власне, від пандемії. І, звичайно, що політики намагатимуться відволікати нашу увагу різними політичними скандалами, якимись піарними кроками і таким чином, щоб, власне, люди більше звертали увагу на телевізор, а не на холодильник. На що точно звертають увагу на російському телебаченні, це те, що відбувається в Україні. Цього тижня у столиці знесли знак, який символізував дружбу Києва і Москви. У пропагандистів з Росії, м'яко кажучи, підгоріло. Це все міфи, розумієте? Дружби України з Росією ніколи не було. Це все абсолютно міфи і брехня, яку ми 30 років намагаємося від себе відкинути. Такими самими міфами з початку незалежності є і перейменування України, тому що це ходило між народом. От треба, от, розумієте, прапор перекинути іншою стороною, все в нас буде добре. Да, герб новий оцей, от давайте приймемо і все піде. Це все брехня. Пам'ятники дружби України і Росії – це на сьогоднішній день. Це є Донецький аеропорт, це є пам'ятник номер один. Це могили наших побратимів, це одинокі вдови і одинокі самотні батьки. Оце є правдиві пам'ятники дружби України з Росією. Я собі уявляю, наприклад, пам'ятник дружби України з Росією. Це коли після розвалу тюрми народів Московії приїде новий очільник і встане на коліна біля пам'ятнику загибшим нашим солдатам. А якщо говорити про те, як оцей монумент, не можу його, він не є пам'ятник, це монумент якийсь там такому дуже закапелку, якого знайшли, слава Богу, що я просто перед тим, як ти до вас на передачу, говорила з головою фракції «Удару» Дмитром Білоцерковцем, який каже, та його діти розмальовували синьо-жовтими, червоно-чорними кольорами, бо у Львові червоно-чорний колір – це так само дуже правильний колір. Бо ще є дуже правильна пісня, яку треба знати, це «Зродились ми великої години», бо плач не дам ніколи ще свободи, лише борець той здобуває світ. Ще одна важлива тема ефіру – план реінтеграції східних областей України. Адже скоро парламент має голосувати за відповідний законопроект. Як державі, у якої є тимчасово окупованої території, нам дійсно треба розробити плани і не тільки стосовно реінтеграції, а по багатьох напрямках. Але не для того, щоб його представити на мінському форматі, це не той формат. І це, я думаю, що там на цьому форматі є тільки наша позиція, що ворогу треба уйти з наших територій. Більше нічого. Ми самі будемо чітко знати, що, як ми робимо. Ми демократична держава. А що стосується, от в цьому напрямку, я думаю, є деякі такі маніпуляції у нас серед і депутатів, і серед політиків. Тому що, знаєте, ніхто нам не буде віддавати території. Нам треба буде визволяти території. Яким чином? Всі кажуть, що не зброєю. Так, мабуть, дипломатія, але у дипломатії і у держави треба, щоб була потужна армія, тобто зброя, і ворог
і ті, хто окупував територію, і хто там сьогодні себе поводить по-бандитськи, вони треба, щоб відчували нашу силу. Що стосується цього законопроєкту, він в таких напрямках, він такий рамковий. Тобто передбачається те, що потім будуть прийматися окремі закони. Ну, є, на мій погляд, не зовсім визначені такі аспекти, як амністія. Тобто тільки ті, які вбивали або які, якусь загрозу там життю людини, але є ті, які створювали умови для того, щоб оці вбивали і робили загрозу. Тому альтернативний проєкт, який і Європейська солідарність зареєструвала, там деякі оці напрямки, вони більш конкретно визначаються. Дискутувати про те, як нам повертати наші області і проводити там реінтеграцію, можна дуже довго. Втім, Тарас Чолій певен, поки нинішнє керівництво Росії буде при владі, про це говорити немає сенсу. Насправді, на пострадянському просторі єдиним успішним прикладом реінтеграції повернення окупованих територій є лише приклад Азербайджану і Нагірного Карабаху. Коли це було зроблено швидко, ефективно, сучасною зброєю, силою на своїх умовах. Усі інші території, такі як Абхазія, Осетія, Придністров'я, теперішній український Донбас чи Крим, вони в цих умовах, допоки Росія існує в цих межах і в Росії панує ось ця влада, це є неможливе. Це є ілюзія, оце, що нам пхають, брехня і цей шлях до капітуляції. Допоки Путін і його вся банда не будуть відповідати перед судом у Гаазі за військові злочини, за знищені тисячі життів, за збиті цивільні літаки, доти про жодну деокупацію ми говорити не можемо. Стосовно там якихось моментів про амністію і так далі. За останні роки в Крим завезено було, окрім військових, десятки тисяч росіян з глибокої Росії, щоб вони там завершили процес фактично асиміляції Криму, і зараз всіляко знищуються кримські татари, ми це знаємо. Тому про жодну амністію, навіть якби нам в якомусь періоді часу вдалося дипломатичною, військовий, Росія розвалилася, звільнити Донбас і Крим, то усі люди, які воювали проти України, які працювали в окупаційних органах влади, якщо вони не встигнуть втекти в Росію, а в їхньому випадку краще виїхати в ту країну, яку вони так люблять, культуру, язик і так далі, а там може бути лише військово-цивільна адміністрація. Ми не можемо говорити термінами демократії, бавитися в демократію, коли весь світ фактично проти нас. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на наші соцмережі. Зустрінемося з вами рівно через тиждень.